Христос, Він дуже люблячий і дивний. За кожного у світі став Він винним. Христа свого не зрікся, не цурався, лише на свого батька сподівався. Лилася кров Ісуса, така невинна, чиста, збавляючи увесь наш люд від гріха, злодійства. Ціна заплачена, людина вільна! Воскрес Христос! Воскресла Україна!
нашої країни, в життя нашої держави. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишні, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас та українську державу від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. Ніхто не зможе Україну відлучити від Божої любові. Ніхто не зможе перемогти Україну, бо з нами Господь. І ми славимо Тебе, Ісусе. Давай піднімемо свої руки. Господь, ми віримо. Ми віримо в дива в нашій державі. Ми віримо, Господь, в Твою силу. Ми віримо в Твою перемогу, Ісусе. Ми віримо, Господи, в відбудовану Україну. Ми віримо в спасенну Україну. Ми віримо в вільну Україну, Ісусе. Ми віримо в Україну, яка славить Тебе, Господь. Ми віримо Тобі, Боже. Бо ніхто не може відлучити нас від Твоєї любові. Ніхто не може відлучити Україну від Твоєї любові. Україна в Твоєму серці, Ісусе. Кожен з нас, ми в Твоєму серці, Ісусе. Кожна людина на цій землі, а особливо ті, хто сьогодні під обстрілами, особливо ті, хто сьогодні уражені, Господь, вони в Твоєму серці, Ісусе. І Ти сьогодні обіймаєш кожного. Ти сьогодні обіймаєш кожного, Боже, кожний в Твоїх руках. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти сьогодні ведеш Україну до перемоги. Що Ти сьогодні вибрав шлях для України перемоги. І мені подобається та думка, Господь, що вони напали на нас не для те, щоб завоювати нас, а для того, щоб самим осоромитись. І ворог відбуде осоромлений. А Україна буде жива, славна і буде славити Господа в ім'я Ісуса Христа. Давай дамо повну славу! Алілуя! Ми славимо Тебе, Ісусе! Ще гучніше давай прославимо! Thank you.
хвалящего присутствии Твоем, Иисус, нечистый дух вовек не устоит, не ослабела Твоя рука. Иисус, Ты тот же сегодня и всегда. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Глаза открый, ты всем слепым отступила смерть перед тобой. Ты запретил ветрам и шторм, утих новый пришел, твой мир покой не ослабела. Творящий чудеса, творящий чудеса.
небеса. Дорогоцінний Святий Дух, ми сьогодні стоїмо в Твоїй присутності і очікуємо, Боже, Твого дотику. Ти знаєш, перед тим, як ми попросимо у Тебе щось, Ти знаєш наші думки, наші потреби. І просимо сьогодні, Боже, говори в наше життя. Торкайся наших душ і тіл в ім'я Ісуса. Нехай сьогодні все зміниться. Зміниться на краще. Тому що там, де ти, приходить життя. Там, де ти, є світло. Там, де ти, є зцілення і визволення. Боже, благослови. Якщо ти потребуєш благословення від Бога, підніми свої руки до Нього. Скажи, Господи, я потребую від Тебе благословення. Торкнися мого життя і наповни його своєю славою. Я без Тебе нічого не можу. Я без Тебе нічого не хочу. Веди мене, Боже, шляхами життя. Навчи мене жити з Тобою для Тебе. Боже, благослови. Благослови мій дім, дітей, батьків. Благослови, Боже, все, що я роблю сьогодні для Тебе, благослови, бо без Твого благословіння я не маю сили. Тому дай мені сили. Зміцни мене сьогодні, Боже, пройти всі ці випробування, пройти цей шлях темряви, щоб вийти і бути благословеним. Дякую Тобі, Боже, за новий день, нові можливості. Дякую Тобі, Боже, за те, що ми можемо говорити, проголошувати, вірити і очікуючи отримати те, що є в Твоєму Слові. Боже, благослови. Твоє помазання тут, щоб звільнити нас, щоб зруйнувати всі кайдани диявола. Боже, торкайся. Торкайся Твоїх дітей. Бо ми до Тебе прийшли, ми говоримо, від Тебе приходить допомога нам. З Твоєї гори, Боже, течуть джерела життя. Боже, благослови. Алілуя. Торкайся, Дух Святий. Я вірю, що тут є помазання для зцілення. Якщо ви вірите в чудодійне зцілення, торкніться свого тіла, покладіть руку на себе, скажіть, Господь, я отримую, я очікую і я приймаю Твоє зцілення. Зцілення з Твоєї руки. Тому що Ти сказав в своєму слові, що ранами Ісуса я зцілений. Боже, торкнися сьогодні кожну людину на цьому місці, хто очікує від Тебе дива, хто очікує від Тебе допомоги, торкнися, драгоцінний Дух Святий. Драгоцінний Господь, у Тебе сила, у Тебе міць, у Тебе слово зцілення. Слово життя. Говори сьогодні кожному з нас. Алілуя. Я відчуваю цей рух Духа Святого. Просто приймайте. Приймайте це помазання. Дух Святий тут. Алілуя. Дякую тобі. Ти Бог, який творить дива. Ти Бог, на якого ми покладаємо свою надію. На якого ми дивимось з землі на небо. І очікуємо, Боже, допомоги своєчасної. Слава тобі, Господь! Алілуя! Алілуя! Ішуа! Давайте помолимося в Духі Святому. Алілуя! Орла релеве шаке, орла бремес. Алілуя! Хвала тобі, мій Бог! Підіймай свій голос молитви! Підіймай свій голос церкво! Алілуя! Алілуя! У тебе є те, чого немає в цьому світі! У тебе є Дух Святий, у тебе є уста, які сповнені хвали Богу. У тебе є серце, яке полум'яніє у Дусі Святому. Алілуя! Слава тобі, Господь!
Слава тобі, мій Бог! Слава тобі, Господь! Хвала тобі! Клоняємось тобі! Ти Бог! Творящий чудеса! Творящий чудеса! Творящий чудеса! Ти Бог! Творящий чудеса! Творящий чудеса! Творящий чудеса! Ти Бог! Творящий чудеса! Творящий чудеса! Творящий чудеса, творящий чудеса. Ти Бог, творящий чудеса, творящий чудеса, творящий чудеса. Біблія говорить нам, що Ісус Христос учора, сьогодні і повіки той самий. Він не змінився. Який він був тоді, коли він ходив по цій землі фізичними ногами, такий самий він сьогодні. Знаєте, він не став таким старцем 2000-річним. Він залишився у славі своєї, коли його побачив апостол Іоанн на острові Патмос. Він побачив його у духовному світі. У нього очі були як полум'я. У нього вигляд був як розпечений у вогні метал. Він не міг дивитись на нього. Він впав на обличчя своє. До лиць він впав перед Ісусом, бо був наляканий. Але він впізнав, це був він. Це був він. Той самий, кого він так щиро любив. Сьогодні діти цитували послання апостола Йоанна, того апостола, хто говорив: «Я любимий ученик Ісуса». Це російсько. Я не знаю, як українською сказати. Коханий, улюблений учень Ісуса Христа. Найбажаніший. Знаєте, насправді Іоанн так відчував себе, тому що він щиро кохав Ісуса. Він любив його, як свого учителя. Хтось говорить, що Іоанну на той час було 16 років. Він був майже підлітком. І в 90 років він побачив знову Ісуса. Але на острові Патмос він побачив це духовне видіння.
І він відчув знову цей трепет перед ним. І він почув це пророче слово, яке ми сьогодні читаємо у книзі «Об'явлення». Пророче слово того, що було, є й буде, і чим ми маємо жити. І знаєте, Біблія говорить, що усе в усьому Христос. Без Нього нічого не почало бути. Слово Боже було вивільнено Богом, щоб щось тут, на цій землі, стало видимим, явним. І щоб ми могли сьогодні отримати від Бога щось фізичне, нам потрібне слово від Нього. Спочатку слово. Спочатку слово. Слово призводить дії. І тому, знаєте, сьогодні я відчуваю Божу присутність тут. Я хотів би ще декілька хвилиночок побути в цій присутності. І просто закрити свої очі. Не дивіться на мене або на когось ще в залі. Я хотів би просто ще помолитись за вас, щоб ви відчули цей дотик Христа, дотик улюбленого Бога, який нас полюбив так сильно, що віддав свого Сина, Ісуса, Ісуса Христа. Він віддав Його на смерть, на страту, який пролив свою кров, який був закатований до смерті. Але це було навмисно. Бог допустив це, щоб ми могли сьогодні жити, отримувати відповіді з неба, отримувати своє зцілення. Ісус віддав себе самого. І Він говорить: ніхто не забирає у мене життя, я сам віддаю його. Ісус віддав своє життя нам, щоб ми могли жити. Я відчуваю сильний рух Духу Святого. Помазання Боже тут. Я перепрошую тих, хто дивиться нас онлайн, я хочу спустити цю залу. Я вірю, що зараз щось дивне буде коїтись на цьому місці. Алілуя! Дух Святий, торкайся сьогодні цих дорогоцінних людей. Торкайся, нехай твій вогонь запалює серця. Нехай твій вогонь продовжує горіти в наших душах впродовж всього нашого життя. Не дозволь нічому у цьому світі погасити цей вогонь від Бога. Ані якимось думкам, ані якимось людям, діям. Не дозволь вкрасти, дияволу вкрасти цей вогонь від Бога в твоєму серці. Не дозволь, як тільки ти відчуваєш, що вогонь починає тухнути, гаснути, починай молитися і говорити: Господи, не дай мені стати холодним, не дай мені стати теплим. Дозволь мені завжди полум'яніти у тобі, Боже. Алілуя. Підніми свої руки. Підніми свої руки. Дух Святий тут. Алілуя. Помазання Боже тут. Сила Божа тут. Алілуя. Слава тобі, Господь. Торкайся сьогодні твоїх дітей. Торкайся, Господь. Торкайся, Боже. Алілуя. Ти святий, Боже, праведний. Торкайся. Алілуя. Твої діти жадають тебе. Жадають твоєї слави. Жадають твоєї сили. Жадають твоєї присутності. Жадають, Боже, твого дотику. Алілуя. Торкайся, Дух Святий. Торкайся, Дух Святий. Алілуя. Торкайся, Дух Святий. Помазання Боже тут. Торкайся, Дух Святий. Алілуя. Торкайся, Дух Святий. Алілуя. Торкайся, Дух Святий. Алілуя. Ти тут, бо ти живий Бог. Ми не віримо в мертвого Бога. Ми віримо в живого Бога. Алілуя. Алілуя. Торкнися, Дух Святий. Торкнися. Торкнися, Дух Святий. Торкнися. Алілуя. Торкнися. Алілуя. Дух Святий, торкнися. Алілуя. Бажаємо. Ми жадаємо Тебе, Господь. Ми жадаємо Тебе, Господь. Ми жадаємо Тебе, Господь. Ми жадаємо Тебе, Господь. Алілуя. Ти величний. Ти сильний. Ти мудрий. Ти святий. Алілуя. Алілуя. Ти є Бог, який дає життя, яке вивільняє свободу для кожної людини. Благослови, Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови, Господи. Алілуя, глорія, алілуя.
Аллилуйя! Торкайся, Дух Святий! Торкайся, Дух Святий! Торкайся, Дух Святий! Аллилуйя! Аллилуйя! Торкайся, Дух Святий! Торкайся, Дух Святий! Торкнись! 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 Аллилуйя! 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 Наполни Господь! Наполни Господь! Твоєю славою! Наповни Господь Твоєю силою, наповни Господь, аллилуйя, Твоєю любов'ю, наповни Господь, аллилуйя, Твоя слава тут, Твоя сила тут, Твоє помазання тут, аллилуйя, слава Тобі, Господь, слава Тобі, всемогутній, Бог величний, Бог сильний, Бог славний, аллилуйя, аллилуйя, торкнися, Дух Святий. Ми без Тебе нічого не можемо. Торкнися, Дух Святий. Ми без Тебе нічого не хочемо. Ти даєш життя. Ти даєш свободу. Алілуя! Ти даєш сили жити. Ти даєш те, чого ми потребуємо. Алілуя! Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі! Слава Тобі, Господь! Алілуя! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Слава! Слава! Творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса. Творящий чудеса, творящий чудеса. Ты Бог, творящий чудеса. О, більше слави! Вливається в це тіло, наповни Господь Твоє славою. Аллилуйя! Торкнися, Дух Святий! Слава Тобі, Господь! Аллилуйя! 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 Наповни, Господь! Більше слави! Аллилуйя! Ти достойний! Ти достойний! Ти достойний, Господь! Аллилуйя!